Контррозвідка СБУ затримала колишнього депутата міської ради Миколаєва, який готувався до приходу «руского міра». За завданням російських спецслужб, він розробив концепцію Миколаївської народної республіки, яка у подальшому мала приєднатися до РФ. Як свідчать наявні дані, чоловік підготував документальне, правове і суспільно-політичне обґрунтування для створення і функціонування фейкової республіки у межах області. Відповідно до вилучених у нього під час обшуку документів, Миколаївщина повинна була заявити про вихід з-під юрисдикції і державного адміністративного складу України, проголосивши себе Миколаївською народною республікою – МНР. А потім, протягом місяця, перейти на російську мову, отримати власний герб, прапор і гімн. Час існування МНР – виключно у період спеціальної військової операції РФ. А після її завершення МНР буде клопотати перед керівництвом Російської Федерації про включення у склад РФ у якості окремого її регіону. Говориться у концепції, яку розробив затриманий. Також ворожий агент планував, що на території псевдореспубліки запровадять російський рубль, реорганізують систему освіти та охорони здоров'я за зразком РФ, а культурна галузь буде функціонувати на принципах і фундаменті ідеї «руского міра». За наявними даними, ворог пообіцяв агенту одну з керівних посад у псевдоутворенні, якщо їм вдасться захопити Миколаївську область. Тому фігурант не тільки готував концепції, а й надавав інформацію про підрозділи ЗСУ на території обласного центру. У ході санкціонованого обшуку вилучено беззаперечні докази його причетності до протиправної діяльності. А саме, переписка з представниками спецслужб РФ, російська та радянська символіка, особисті нотатки щодо створення і діяльності так званої МНР. Наразі зловмисника затримано. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада. Тривають невідкладні слідчі та процесуальні дії.